Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємося з журналістом, кропивничанином Ігорем Токарем. Зараз Ігор працює як журналіст на радіо «Свобода», але ще кілька років тому ви всі могли бачити його матеріали про життя Кіровоградщини, якісь резонансні теми з Кропивницького. Всі складні теми, я вам можу сказати точно, знімав Ігор у нас. Ігоре, вітаю тебе! Привіт! Розкажи, будь ласка, як твої справи зараз? Над чим працював в останній час? Які матеріали знімав? Ну, я буквально кілька днів як повернувся з Херсонської області. Не дивлячись на те, що я працюю на телевізійний проєкт «Крим Реалії», з початком повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, на жаль, наш вектор і наші території, за якими ми слідкуємо, вони стали ширшими і більшими. Ну, вийшло так, що ми всередині редакції вирішили розподілити певні території між собою, щоб більше приділяти уваги і охоплювати максимальну кількість тих новин, які ми можемо сягнути. Тому я вибрав собі Херсонську область і слідкую саме за окупованими територіями Херсонської області. Я їздив у відрядження і працював саме по звільненим населеним пунктам від окупаційних військ. Я був, зокрема, у Нововоронцовці, я був у Малій Шестерні. Це села, які були під окупацією певний час, і їх звільнила українська армія. Чесно зізнаюся, що хотів ще в деякі села потрапити. Зокрема, я хотів в Сокоровку потрапити, я хотів потрапити в Князівку. Але через масивність обстрілів, через те, що там постійно криють градами, постійно криють касетними снарядами, фосфорними, урагани, ну там цілодобово йдуть обстріли. Ми туди, чесно, не змогли потрапити. В Князівку ми не доїхали майже, ну, десь близько 3 кілометрів. Тому що там знову почався бій, і ми не змогли туди потрапити. Тобто ці села звільнені від російської армії, але цивільного населення там майже немає, тому що всіх евакуювали, хтось сам евакуювався, тому що там дуже гаряче. Там фактично немає вцілілих будинків, які хоча б раз не прилетів снаряд. А в Князівці, наприклад, там взагалі перша лінія цього населеного пункту, вона повністю зруйнована. Ті населені пункти, де ти зміг побувати, чи повертаються туди люди? Яка взагалі там ситуація з точки зору руйнувань і гуманітарної ситуації? Ну, дивіться, якщо брати, наприклад, Малу Шестерню, це теж, ну, я згадував, що село, яке було звільнене з-під окупації, там, ну, мені здається, мабуть, одні пальців на двох руках вистачить, а може на одній руці, вистачить людей, які живуть на все село, тобто які постійно там перебувають. Їх дуже мало. Гуманітарна ситуація яка? Там може бути проблема із пальним, може бути проблема із медикаментами. Світла, газу, води в селі немає. Тобто води там і не було, а газ і світло від'єднані. Тому люди палять собі пічки, годуються тим, що самі виростили чи мають якісь запаси, тому так і виживають. Але це, ну, дуже відчайні люди, якщо можна так сказати, тому що руйнування дуже серйозні, будинків спалених, повністю майже знесених з лиця землі дуже багато. Є вцілілі будинки, але в цих вцілілих все одно там не буде або вікон, або будуть якісь снаряди в подвір'ї валятися. Дуже багато касетних снарядів просто валяються на узбіччях, тобто там худобу ти не повипасаєш, скажімо так. Дуже ситуація в цьому плані складна. Люди яким чином повертаються? А якщо там родина виїхала недалеко, там за якісь там 15 кілометрів від лінії фронту, там чи до знайомих, чи до Кривого Рогу. Дуже багато людей якраз виїжджає до Кривого Рогу, це десь 60 кілометрів від лінії фронту. Вони живуть там, потім раз на 3 дні, раз на 2 дні, в кого як виходить, вони приїжджають додому, годують худобу, там якихось кіз, якихось там курей, гусей, песиків своїх, і потім знову повертаються, тому що ночувати і жити в погрібі дуже складно. Я зустрічався з людьми, які дійсно живуть в підвалах, і крім цього всього, складніше в тому, ну, люди, які жили в підвалах, саме в погрібах, вони розуміють, про що я говорю, там дуже велика вологість.
І дуже великий ризик насправді якимись легеневими хворобами, чи бронхітом захворіти, чи ще чимось, тому що провівши там годину-дві, нічого страшного. А коли ти там проводиш там 12-10 годин, і це щодня, це, ну, плюс пліснява, яка в будь-якому випадку саме за рахунок того, що людина там перебуває, з'являються додаткові випари, вона з'являється. Тобто є такі нюанси, які дуже неприємні, але люди йдуть на ці жертви. Ігоре, ми зараз чуємо багато інформації стосовно там Східного фронту, Харківського напрямку, що відбувається там. Про Херсонщину, на жаль, чуємо небагато. Що ти можеш сказати, звичайно, те, що ти можеш сказати, з військової точки зору, наскільки, які там наші успіхи нині? Ну, взагалі по Херсонській області я нарахував те, що я робив власну підбірку, тому що зведеної інформації я ніде не бачив. Те, що я особисто зібрав, це 16 населених пунктів, які звільнили по Херсонській області. Зараз в чому складність? Тому що бойові дії перейшли в позиційну війну. В мене, як один із військових сказав, це рівень Першої світової війни, коли накопали з обох боків окопів просто десятками кілометрів. І в цьому складність, тому що це не класичні бойові дії, да, коли там є чітка лінія фронту, і там хтось іде в наступ, хтось обороняється, хтось контрнаступ. А тут така система, що навіть визначити, де бойова позиція в цей момент про супротивника дуже складно, тому що вона може переміщуватися за рахунок цих окопів і визначити, де саме перебуває, скажімо так, жива сила, там ще щось, дуже складно. Тому іти, так би мовити, в лобову дуже-дуже складно. І як з російського боку пробивати далі коридор, як вони заявляють, що збираються пробивати коридор на Кривий Ріг, це буде вкрай складно, тому що в Збройних силах далеко не одна лінія оборони. Те, що я бачив, точно можу говорити. Точно не лише стрілецька зброя, тобто є важке озброєння, яким готові давати відсіч. Але в той же час відбувається серйозне накопичення саме гармат. Там гаубиць, там 120-150 міліметрів. З російського боку є накопичення РСЗО, системи залпового вогню з російського боку. І, відповідно, нам так само йти в лобову проти російської армії, ну, вкрай складно. Яким чином Збройні сили будуть проводити чи контрнаступальні дії, чи наступальні для того, щоб це були мінімальні якісь втрати для України, і максимальні втрати для ворога, я не стратег, не можу сказати, але думаю, що все одно якісь механізми є. Тобто поки що ми бачимо позиційну, так, війну, коли всі на своїх позиціях стоять і просто... Абсолютно, ну, війна позиційна, тобто відбуваються якісь там зрушення, просування, тому що, наприклад, ту ж саму Князівку, про яку я згадував, Нововоронцовку, її насправді не так давно звільнили українські сили. От, і там теж вже були окопи, і теж були бронетехніка російська. Я бачив дуже багато бронетехніки російської підбитої. Бачив розбиті їхні блокпости. Тобто просто була, мабуть, грамотно спланована спецоперація по звільненню цих територій, і вона була успішно проведена. Ну, це гарні новини, будемо сподіватися, що їх буде ще більше. До війни ти займався темою Криму, так? Знімав сюжети про життя кримчан в окупації. І коли ми з тобою один з разів ще у Києві перетиналися по роботі, ти знімав сюжет про систему відеоспостереження у Криму. І тоді був такий фокус на тому, що ковпак, так, контролю над населенням, він все щільніший в Росії, зокрема в окупованому Криму. Скажи, будь ласка, які настрої у кримчан нині, якщо ти знаєш про них? Чи є там такі там точки опору, як, наприклад, ми бачимо на ті же окуповані Херсонщині? Чи, можливо, через ось цей тотальний контроль Росії кримчани не можуть там спротив такий здійснювати, як в інших точках? Ну, дивіться, почнемо з того, що виміряти градус, скільки людей підтримує або проти вторгнення Росії в Україну, неможливо, тому що таких досліджень ніхто не проводив і не проведе. По тій простій причині, що навіть там анонімні якісь анкети чи тому подібні речі чи обдзвони, які теоретично можна було б, да, провести в Криму, вони не будуть репрезентативними по тій простій причині, що люди бояться.
навіть анонімних речей. Люди бояться, люди залякані в Криму дуже сильно, і не буде картини, картини реальної, яка є насправді. Чи є там спротив? Спротив є. Він не масовий, він точковий, але він є. Просто, ну, для розуміння, в Криму, якщо мені пам'ять не зраджує, за ґратами перебуває 127 політичних в'язнів. Як тільки почалась повномасштабна війна проти України, ФСБ Росії влаштували просто масштабні навали на кримських татар. Ну, кримські татари там в першу чергу страждають якраз по політичних статтях. І вони влаштували дуже просто масові затримання, затримували не лише там якихось там політичних активістів чи щось там подібне, затримували адвокатів, громадських якихось журналістів, затримували людей, навіть які не сказав, що вони якимось чином публічно висловлювали свою політичну чи громадянську позицію. Дуже багато затримань було. Там, здається, близько 80 кримських татар зараз перебуває за ґратом. Дуже багато дітей залишилися просто з матерями, з бабусями, ну, неповнолітні. Я можу сказати, що я маю точно двох знайомих, два приклади людей, які мали доволі такі проросійські погляди, які підтримували анексію Криму в 14-му. З вторгненням повномасштабної війни вони змінили свої погляди, вони почали виступати проти введення російських військ на територію України. Це закінчилося для них адміністративними штрафами. Потенційно це, якщо вони будуть продовжувати публічно говорити про те, що ні війні, там Росія має забрати свою армію, я думаю, що там недалеко до кримінальних статей. Як закінчиться, не знаю. Такі приклади є. Є приклади того, що, наприклад, є, зустрічав групу в телеграм-каналі, де люди, кримчани, діляться своїм, так би мовити, політичним партизанством, якщо так можна сказати. Що вони роблять? Вони, якщо бачать десь там автомобілі з символікою Z чи тому подібним, вони проколюють шини, розбивають скло в машини, можуть облити фарбою. Потім в цьому телеграм-каналі вони діляться, ну, анонімно, звісно, своїми досягненнями. Я бачив, що розклеювали антивоєнні плакати, різні листівки в Криму. Це я бачив в Сімферополі і в Севастополі, здається. Я бачив, що на деяких під'їздах чіпляли прямо на руків'я дверей сині-жовті стрічки. Тобто, зрозуміло, що такий супротив, він не може змінити ті ситуації, яка є в Криму, але те, що там є люди свідомі, які підтримують Україну, які виступають проти політики Росії, це 100% є. Наскільки їх багато, тяжко сказати. Що стосовно, скажімо так, самої там громадської журналістики, чи ще щось, я знаю, що це буде точно наступне питання по цьому. Журналістики вільно, яка ці всі речі показувала публічно, чи то там в українському просторі, чи в російському, її там немає. Всі люди, які тим чи іншим чином нам скидають інформацію, там, чи діляться нею, це все далеко не журналісти, це абсолютно там може бути якийсь сантехнік, може бути вчитель, може бути, ну, будь-хто, може бути пенсіонер. Такі теж є, які просто діляться тією інформацією, яка є. І, бо будь-який публічний вислів про те, що ти там чи виступаєш проти політики Кремля, чи навпаки просто підтримуєш Україну, це просто перший дзвіночок про те, що до тебе завтра-післязавтра прийдуть ФСБ, проведуть в кращому випадку обшук, в гіршому затримають, і ти будеш або в'язнений по якійсь кримінальній статті, тобі там щось підкинуть, як у нас є випадки, коли підкидали гранати, зброї журналістам і тому подібне, хоча ці люди ніколи до рук зброю не брали. Або ж будуть звинувачені в тому, що працюють на території, як вони кажуть, Російської Федерації, в українському Криму насправді, без акредитації російського МІДу, ну, типу, як іноземні агенти. Це,
мабуть, один насправді із таких середніх варіантів – це загрожує тим, що просто людину депортують до України. Такі випадки теж були. Ну, до материкової України, я маю на увазі. Ігоре, ну, зважаючи на цей приклад, чи можемо ми там побоюватись того, що щось подібне буде у нині окупованому Херсоні, що ну, місцеві медіа, місцеві якісь активісти не зможуть навіть ну, на тому рівні, на якому зараз, якийсь спротив здійснювати? Дивися, я можу сказати, що це вже відбувається. По-перше, після того, як там місто Херсон і значну частину Херсонської області окупували, звідти відійшла російська армія, туди зайшла російська нацрозгвардія, називається. Це по принципу, як наша національна гвардія, типу як не підрозділ, а рід військ, який підпорядкований Федеральній службі безпеки Росії, тобто ФСБ. І чим вони займаються? Вони займаються тим, що вони придушують і локалізують будь-який можливий спротив, який там може бути. Якщо ви слідкували за останніми мітингами, які були в Херсоні, то вони там придушувалися силовим методом. Тобто там кидалися світлошумові гранати, були постріли по ногах бойовими патронами. І дуже-дуже сильно це людей лякає, і це логічно, тому що твоє здоров'я, твоє життя – це найцінніше, що може бути. І навіть там був період, да, там кілька тижнів, люди щодня виходили на мітинги, потім росіянам вірвався терпець, вони почали застосовувати силу. Крайній мітинг масовий був, коли, начебто, 27 числа, коли мав бути проведений псевдореферендум, люди вийшли і так само розігнали. Спротив Криму, о, Боже, в Криму, в Херсоні є проукраїнських там дуже багато. Херсон точно показав, що він значно проукраїнський, ніж на це, можливо, хтось більше розраховував там в Кремлі чи ще десь. Там вже сподівалися, що будуть зустрічати з хлібом сіллю, але цього не вдається. І показник не лише насправді мітинги, показник того, що так званих гауляйтерів, да, людей, які йдуть на співпрацю із окупаційними військами, їх не так багато. Ну, прям вкрай мало, тим більше... Ну, і рівень там, навіть... цих людей, він дуже такий сумнівний. Ну, здебільшого так. Є там, насправді, доволі такі зубаті політики, да, як там, наприклад, пан Сальдо, який зараз, типу, очолює обласну адміністрацію. І там, взагалі, дуже цікава історія, що він 2 місяці, взагалі, зник з поля зору. Я спілкувався з його помічницею, яка... в сльозах мені розповідала, що його, мабуть, викрали і не зрозуміло, що відбувається. А зараз пан Сальдо там покладає квіти на 9 травня і веде абсолютно проросійську позицію. Це українець, який був свого часу в партії регіонів, він був в опозиційному блоці, потім він створив власний блок Сальдо. Ну і такий, скажімо так, він, до речі, 10 років ще був мером Херсону. Тобто людина з певним бекграундом, таким серйозним і авторитетом. Є так само, там з'являються періодично якісь там колишні нардепи, ще там. Ну, тобто є люди, які мають певний авторитет, але він все одно вже такий, ще до цих всіх подій був в чомусь заплямований. І ставив до себе, насправді, мабуть, більше питань, ніж відповідей. Викликав питань більше, ніж відповідей. Стосовно людей в самій Херсонській області просто є масові затримання, масові викрадення. Це стосується будь-яких активістів, будь-яких людей, які там мали стосунок до якихось там самооборонних чи оборонних формувань, атовців, колишніх офіцерів. Тобто будь-яка людина, яка потенційно може складати загрозу для Росії, їх намагаються вишуковувати, їх намагаються викрадати. В росіян точно є великі списки цих людей. Мої джерела повідомляли, що, наприклад, по Херсону у людей були списки саме з міського військомату. Не знаю, наскільки це правда, я не можу... Ну, цих списків я не бачив, тому говорити правда це чи ні, але інформація така є. І багато таких списків говорили, що насправді там витікали з якихось там місцеві, знову ж таки, там колаборанти, зрадники, просто складали від власної руки, хто там займав яку позицію, і в них по будинках ходять, там проводять обшуки,
виламують двері, тому що, знову ж таки, я знаю кількох активістів, які, на щастя, вчасно виїхали зі своїх квартир. Вони перебувають на території Херсонської області і далі. Але вони виїхали зі своїх квартир, і в їхні квартири вламувалися ФСБ і намагалися провести там якісь свої, типу, силові дії. До речі, я також знаю, що у цих списках є і місцеві журналісти. В зв'язку з цим таке завершуюче питання. Як змінилось професійне життя журналіста в Україні після війни? І як ти вважаєш, зараз нинішні події, там увага з боку світової спільноти, в тому числі і до медійників, численні жертви серед наших журналістів, вони якось впливають на ту ситуацію, щоб переломити суспільну свідомість світову стосовно того, що відбувається в Україні? Ну, звісно, що впливають. Звісно, що якби не журналісти, то ніхто б, ну, знали б люди інформацію, але було б в мільйон разів більше фейків, мільйон разів більше маніпулятивної інформації, яку складно було перевірити. В Херсонській області залишаються журналісти, які працюють віддалено, які працюють підпільно, які знають ситуацію всередині. Є журналісти з Херсонської області, які виїхали навіть після окупації, я знаю таких, виїхали на підконтрольну Україні територію і продовжують, у них є там власні джерела, вони продовжують працювати саме на висвітлення тієї ситуації, яка відбувається в регіоні. Тому що зараз основним джерелом, ну не секрет, зараз основним джерелом отримання інформації для багатьох людей з окупованих територій і не тільки, стали там телеграм-канали. Ну і там хтось якимось телеграм-каналам довіряє, хтось якимось ні. Але там з'являється, навіть якщо там супер-пупер телеграм-канал, з якого там сотні тисяч підписників, там дуже часто з'являються фейки, тому що будь-який хороший журналіст, він все одно керується правилом там двох, хоча б трьох джерел, і там, коли з'являється якась інформація, особливо, якщо вона там скандального характеру, або навпаки, суспільно значимого характеру, він намагається максимально зібрати якісь клаптики пазлу, щоб скласти картину, розуміти, правда це чи неправда, під яким кутом на це все дивитися. В телеграм-каналах цього, звісно, що немає. Там просто там фото, короткий опис в кращому випадку, і ще дуже часто позиція авторів цього телеграм-каналу, що не завжди насправді є об'єктивним. Тому якраз саме от робота професійних журналістів, вона в часи війни вона вкрай складна, тому що складно дістати інформацію. Ну, от у нас, до речі, ковід, який дав до цього, змусив працювати віддалено, він нас трошки підготував до війни тим, що ми відточили майстерність роботи на дистанціях, а до ковіду ми завдяки тому, що працювали з окупованими територіями, ми цю майстерність почали відточувати ще раніше, ніж вся країна. Тому, в принципі, я не скажу, що прям кардинально робота змінилася, ну, в принципі, роботи, але є складність того, що масиві інформації, які доводиться обробляти, вони просто величезні, колосальні. І мені там бувало знайомі якісь там пишуть, ой, ти там робив той-то матеріал і в те-то не згадав. Кажу, розумієш, для того, щоб мені згадати всі епізоди, мені кожен епізод треба там перевірити. І дуже часто на це не вистачає ні сил, тобто я бачив новину, наприклад, там щось сталося, але для того, щоб мені її вставити, мені треба витратити певний час і певний ресурс для того, щоб перевірити, чи правдива ця інформація. Якщо я цього не вставив, значить мені просто фізично це не вистачило часу, тобто, скоріше все, що я цю інформацію бачив, але я не зміг її втиснути в ті рамки часові, які виділені. Але це дуже важливо, і я дякую тобі за цю інформацію, тому що глядачі тепер розуміють, що дійсно офіційні новини, про які ми говоримо, з яких треба черпати інформацію, вони перевірені, і ось так це все і відбувається, і так збувається ця інформація. Дякую тобі за ці цінні дані, які нам розповів ти сьогодні. Нашим дякую глядачам вам. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з журналістом Ігорем Токарем, говорили про Херсонську область, про окупований Крим і разом про те, що роблять журналісти і медійники для того, щоб на інформаційному фронті перемогти Росію. Залишайтесь з нами.